Эдуард Борисович Зарыцкі, які у нас представляє у комісії Білоруський союз композиторів, перше питання, яке задає союзкальникам, які претендують на отримання професійного сертифіката творчого роботника, менавіта як автори творів. Ну, перше задаю питання, ці можете ви показати нотний запис твору, ці самі ви робите гэты записи. Ну, коли чоловік, може, не вельми володає музичною грамотою, но тут професіоналізм його, ну, доволі тяжко підтвердити. Тому тут перше за все у роботі комісії – це відповідність критеріям професіоналізму творчості. А критерії професіоналізму, вони, повірте, є і у виявленчому мастацтві, і вельми докладно старшиня Союзу мастаків нам визначає. Це професіонально, ось тут є недоробки. І експерти так само це відзначають і у музичному мастацтві, і у виконавницькому мастацтві. Коли це зроблено професійно, відповідає критеріям, комісія ніякі там інші, скажімо, питання не доглядає. Ну, коли це не професійно, як би не питалися собі презентувати ті інші творчі діячі і спосилатися на те, що мене там комісія не оцінила по деяких там інших критеріях, ну, головний критерій – це професіоналізм і відповідність представлених творчих робот тому уровню потребувань, які заявлені у законодавстві. І ніякими там особливими списами наша комісія не розполагає у своїй праці і не керується. Усі документи, які у нас представляються, вони розглядаються абсолютно по однаковій процедурі. Приходять і музиканти, які займаються там, наприклад, альтернативними клубними накерунками музики, коли вони відповідали цим критеріям, чому ні. Эдуард Борисович Зарыцкі – славный наш композитор, песенник, наместник старшини Белорусского союза композиторов, але он профессионализм и отповедность профессиональным критериям вызначає по вельми докладных параметрах.